Інноваційне рішення для лікування акне, зморщок, пігментації, зміцнення волосся та омолодження шкіри. Партотивна Дарсонваль Дарсолайн 7.0 від надійного бренду Медіка Плюс. Усього 5-7 хвилин, 2-3 рази на тиждень на кожній проблемній зоні, і результат буде помітний після декількох використань. Переваги Дарсолайн 7.0. У комплекті 7 мультифункціональних насадок. Дарсонваль усуне запальний ефект, підтягне шкіру і звузить пори, поліпшить кровообіг, наситить шкіру киснем, прискорить процес загоєння ран, збільшить вироблення колагену, допоможе з постакне. Вибирайте технологічні гаджети із сучасної лінійки для догляду за шкірою від Медіка Плюс. Ви вийдете на новий рівень турботи про себе, не виходячи з дому, а ваше тіло буде завжди бездоганним.